Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», програма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про військові конфлікти. В нашій студії депутат Дніпропетровської облради Павло Хазан. Павло Хазан – політик, громадський діяч, вчений. Автор наукових робіт в галузі екології, енергетики, економіки та статистики, поетичної збірки «Сі-мол», «До-мінор» та музичного альбому «Source». Учасник бойових дій, кавалер ордену за заслуги 3-го ступеню. Улюблена страва – риба. Хобі – гра на класичній гітарі. Павло, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Ви учасник бойових дій, працювали в зв'язку, так? Воювали в зв'язку. Да. 3 роки, наскільки я знаю. Да, так? Я був на контракті 3 роки, да. Ну, плюс до цього ще. В 2014-2015 році брав участь в бойових діях. Ви як доброволець, як доброволець вирушили? Так, коли саме і, в принципі, що стало останнім, так би мовити, галочкою для того, щоб все ж таки йти воювати? Вирушив коли це саме в червні 2014 року, і звичайно, що стало? Те, що війна прийшла в Україну, тому абсолютно було логічно, що люди пішли воювати. Не могли вже. Для мене це було теж абсолютно логічно, і потім багато моїх друзів і знайомих воювали, це абсолютно нормально. Знаю, ми сьогодні так окреслили тему нашої розмови – військові конфлікти. Нещодавно відбулася дискусія, в якій ви брали участь, чужа війна, як Україна реагує на територіальні конфлікти у світі. І от такі головні меседжі, які ви тоді висловлювали, так, от, що Україна не засвоїла все ж таки уроків, наприклад, Грузії, і теж стала ціллю Росії. Ось таке, мабуть, дуже, дуже влучний меседж. Давайте от саме говорити, напевно, трохи більше. Чи дійсно там дуже схожий збройний конфлікт, і початок його відбувався у Грузії, дуже схоже і 2008 Грузія, 2014 Україна. Ну, я б тут трошки ширше сказав. Не тільки Україна не засвоїла тих уроків, а взагалі світова спільнота не засвоїла. Європейський Союз не засвоїв, НАТО не засвоїли. Тобто це не тільки проблема в самій Україні. Звичайно, що на момент часу, коли почалася російсько-грузинська війна, Україна, як на мій погляд, взагалі не була ані політично, аж ніяк готова до того, щоб адекватно реагувати. Власне, європейське співтовариство теж не було готове і не відреагувало дійсно достойно, так як взагалі мали реагувати і окремі країни, і взагалі спільнота на тому рівні, аби захистити взагалі безпеку в Європі, взагалі безпеку в світі. Тому це, в принципі, не засвоєння уроків, можливо, кожної війни. Тут виникає питання, а чи засвоїли уроки Другої світової війни чи інших війн, які відбувалися в світі. З одного боку, так, є дуже потужна сила, яка називається НАТО, яка до складу якої входить доволі багато країн. Це прогресивні країни, потужні, з дуже серйозним військовим потенціалом, з дуже серйозним науковим потенціалом і технологічним. А з іншого боку, є політичні процеси і є політичні інтереси і окремо взятої країни, і спільнот. Тому, звичайно, ті уроки, які надала нам, на жаль, російсько-грузинська війна, вони не були засвоєні тоді, коли почалася російсько-українська війна. Отже, взагалі, російсько-українська війна почалася, взагалі ніхто не говорив про те, що це війна. І протягом тривалого часу керівництво України весь час хотіло показати війну, яка вже була в повному розгарі, де гинули українські солдати, де гинули мирні мешканці. Весь час керівництво України намагалося сказати, що, знаєте, це якийсь конфлікт. Це якийсь конфлікт, і тільки в 2018 року
антитерористична операція, вона стала називатися, вона закінчилася офіційно і стала називатися операцією Об'єднаних сил. І це теж, насправді, це дуже серйозне питання до керівництва і українського керівництва, і, звичайно, до наших партнерів, до Європейського Союзу, до Ради Європи, до ОБСЄ, до інших, взагалі, інституцій, які забезпечують спокій в нашому світі. Павло, от якби, наприклад, на початку війни в Грузії тоді європейська спільнота втрутилася, і якщо було б таке потужне економічне, хоча б протистояння, навіть не військове, то, напевно, б, можливо, б не було російсько-української війни тоді? Звичайно. Так в світі останнім часом відбувається, що майже в кожному військовому конфлікті задіяна Російська Федерація. І це не просто ворог України, це насправді ворог цивілізації. Ця країна і цей уряд, який продовжує жахливі традиції Радянського Союзу і Російської імперії, до речі, завжди в кожному конфлікті, куди ми не подивимося, російсько-українська війна, російсько-грузинська війна, Афганістан, Сирія, всюди є Росія. І звичайно, що вони ж це все планують. Це не просто виникає Росія, як, наприклад, парламент Росії надав можливість Путіну 2014 року використовувати збройні сили Росії на території України, в Криму, коли Росія захопила нашу територію, наш півострів. Це ж не раптово виникло. Уряд Російської Федерації дуже ретельно планував і планує різні війни, які відбуваються. І дуже схожі початок конфліктів. Дуже схожі, конфліктів. Да. Як під виглядом миротворців тоді в Південну Осетію заходили російські військові, так і в Україну заходили російські військові під виглядом, начебто, миротворців. Да. Вони і схожі, і не схожі, тому що в Криму, насправді, знову ж таки, українська влада дала можливість дислокації російським військам. Це перше. Друге, протягом тривалого часу, фактично з моменту закінчення радянської окупації в Україні, фактично українська влада давала можливість Російській Федерації робити все, що завгодно. На території України. Все, що завгодно. Це втручання у всі взагалі справи. Починаючи з дислокації російських військ на території України, закінчуючи абсолютно незаконним втручанням в різні структури. Навіть в Службу безпеки України, поліцію, міліцію на той момент часу, армію і таке інше. І потім цей конфлікт в Криму показали, що у нас найменший рівень зради був в Збройних силах України. На жаль, він теж був. І великий відсоток військовослужбовців зрадило батьківщині. Але доволі великий відсоток людей, героїв, я деяких з цих людей знаю, це реально герої, які змогли вийти з окупації, вийти з Криму і ще вийти з технікою, з військовою, з морською технікою. І ми бачимо, що дуже самий низький рівень зради був в Збройних силах України, самий високий рівень зради був в міліції, прокуратурі і цих органів. Тобто, про що це свідчить? Про те, що російська влада повністю контролювала ці всі органи державної влади України. Тому тут такий використовується термін гібридної війни. Так, це на сьогоднішній день гібридна війна, коли є і 120-ті міномети, і є ще люди, які в краватках і в красивих піджаках, які займаються розхитуванням ситуації на різних рівнях українського суспільства. Окрім цього, дуже схожі, напевне, там провокація, яка відбувалась. Да. І в усіх збройних конфліктів, в яких була ініціатором Росія. І дуже багато, мабуть, інформаційних
методів війни, які застосовувались заздалегідь до вторгнення. Так. Це ще, напевно, дуже велика. Ну, це про те, що я казав, да, розхитування ситуації. Тобто на різних рівнях. Ну, зараз, наприклад, Медведчук і Рабінович є такі політичні діячі, які займаються, слугують Кремлю, і які на гроші ворога займаються розхитуванням ситуації в Україні. Це просто яскравий приклад. Ці люди є на сьогоднішній день в українській владі і в українській політиці. Тобто є доволі серйозна мережа різних організацій, і громадських організацій, і політичних організацій, які абсолютно чітко керуються з території нашого ворога, а й навіть релігійних організацій. Російська Православна Церква – це релігійна організація, яка керується з центру, з Москви, і яка займається, ну, точно не тим, чим має займатися релігійна організація, а використовується для підриву української державності. Якщо так дивитись, з 2008 року не відбувалося ні розвитку власної армії в Україні, ні зближення з НАТО як такого активного, що мало б логічно відбутися дійсно. Звичайно, мені дуже важко точно сказати, що відбувалося 2008 року. Я пішов воювати 2014 року, як я був офіцером запасу і закінчив військову кафедру в Дніпровському національному університеті, як і багато моїх друзів і колег. І, звичайно, ми ніколи не думали про те, що ми будемо воювати і що нам якось знадобиться якийсь наш військовий фах, який ми отримали на військовій кафедрі. Але ж річ в тому, що, на жаль, і кадрові військові були в такій ситуації, коли, по-перше, армія нікому не була потрібна. Я маю на увазі суспільство. Так, доволі багато військових, які потім стали під час війни командирами, старші офіцери, вони знаходилися на службі цей період часу. І завдяки саме тим людям, які змогли цей період часу якось витримати і втримати цю ситуацію в армії, ми теж мали певні здобутки. Але насправді головна проблема в тому, що суспільству нашому не була потрібна армія. І насправді це не було престижно, це не було популярно. Це взагалі, ну, ми навіть не знали, що там відбувається в армії. Є десь армія, щось таке, десь паралельно якийсь світ, який ніяким чином не відноситься до нашого суспільства. Ніхто не думав, що це буде стосуватись кожного. І ось так, так навіть наприкінці 2013 року, наприклад, я була у Грузії, і тоді, знаєте, дуже запам'яталися слова грузинки, яка сказала, коли нас зустріла в своєму гостинному дворі, так хочеться, щоб був мир в наших країнах і між нашими країнами. Ось це тоді відчувалось від неї, знаєте, так, вона зі свого досвіду пережитого говорила. Але ми тоді були от саме на тих сходинках війни і насправді ще не відчували того. Але згодом, на жаль, це торкнулося кожного. На жаль, так. І всі зараз розуміють велику важливість цієї потужної армії. Просто суспільство, яке не пережило війну, воно насправді не розуміє, що таке війна. Ми мали інформацію про війну, я мав інформацію про війну від моїх дідусів, які героїчно воювали у Другій світовій війні, да. Від бабусь, від друзів дідусів. От я про це мав уявлення. Для нас це було десь щось колись, і, звичайно, ніхто не думав, що це може прийти до нас. А зараз наше суспільство переживає війну. Війна продовжується. Треба весь час наголошувати на тому, що війна продовжується. Зараз частина суспільства намагається відвернутися. Але насправді Україна зараз знаходиться в війні. Хай вона називається зараз операцією об'єднаних сил, вона не називається офіційно війною, але в принципі це є збройна агресія Російської Федерації. І операція об'єднаних сил, власне, називається з операція об'єднаних сил, пов'язана із збройною агресією Російської Федерації. Тобто, ну, звичайно, що це війна. Але частина суспільства, на жаль,
хтось втомився. Хоча багато людей втомилися, які, в принципі, і не були на війні. А хтось просто і ніколи не звертав на це уваги. Насправді, ще є відсоток населення в Україні, для кого війни не відбулося. Є люди, які спокійно їздять, наприклад, до Москви, чи спокійно мають якісь стосунки з російськими компаніями, яким абсолютно байдуже те, що відбувається на сході України, і те, що у нас територія Кримського півострова захоплена ворогом. От насправді ми з вами так говоримо і, власне, підходимо до теми, напевно, такого важливого і потужного патріотичного виховання, коли люди, дай Бог, щоб жили в мирі, але розуміли, що війна, вона може відбутися в будь-який момент, і треба бути готовими до неї. Да, я думаю, що такий приклад патріотичного виховання є в Ізраїлі, де фактично, так, я теж хотіла фактично саме про Ізраїль поговорити. Кожна родина, всі люди, 100%, і чоловіки, і жінки, служать в армії. За виключенням там деяких випадків, коли люди не поздоровлюють. І це відбувається на загальнонаціональному рівні. І тут відбувається таке. Якщо, тобто, служба в армії є елементом культури ізраїльського суспільства. І, звичайно, що якщо людина, і взагалі, якщо в родині, це само собою, що всі діти будуть служити в армії, тому що тато служив, тому що мати служила. Ну, якісь покоління, які давно туди приїхали, значить, там і дідусі, і бабусі всі служили. В Ізраїлі немає такого, щоб якийсь держслужбовець, який би не служив в армії. Це ну, абсолютно неможливо таке. І більше того, крім служби в армії, там ще є до 40 років, приблизно, там в залежності від там, чоловік чи жінка, я не пам'ятаю точно, десь приблизно до 40 років, всі знаходяться в резерві. Тобто всі кожного року, там протягом місяця, кілька тижнів, мають ще раз зробити такий рефреш військової підготовки. І це нормально. Це є культура суспільства. Тому всі розуміють, що поряд знаходиться ворог. До речі, там вже теж задіяна Росія в протистоянні проти Ізраїлю і у підтримки так званої Палестини. Тобто всі розуміють, що країна знаходиться з моменту отримання незалежності, знаходиться в стані війни. І тому, звичайно, треба бути готовими до будь-яких дій. І там час від часу вже якісь дії відбуваються. Багато воїн було проти Ізраїлю. Тому там патріотичне виховання, воно не просто взагалі патріотичне виховання. Там патріотичне виховання, воно побудовано на конкретних справах. На справах тих, що людина, якщо людина захищає свою країну, то людині зрозуміло, що власне відбувається. Тоді по-іншому людина цінує свою країну. Розуміє, що таке патріотизм у справах, ну, дійсно, а не взагалі. І патріотизм в вигляді, як у нас деякі, ну, дуже неприємно, наприклад, коли люди там наряжаються в якихось там козаків з різними там пістолями, з оселедцем. Але ці люди аж ніякого відношення не мають до патріотизму і до захисту України. Тобто це є такі, ну, люди, які наряджаються. Тобто тут, ну, так, це да, ближче до театру. До театру. Так само можна там нарядитися там в Снігуроньку чи в Діда Мороза. Тобто різниці ніякої немає. Тобто шаровари і оселедець – це не є патріотизм. А патріотизмом насправді є, коли людина або військовий, або волонтер, або медик, коли людина дійсно віддає свої ресурси, своє здоров'я, а іноді, на жаль, навіть життя – за Україну, за країну і за свій народ. От ви знаєте, навіть, наскільки я розумію, саме ця армія, там, де задіяний майже кожен в Ізраїлі, вона, звісно, виховує не лише і навчає користуватися, наприклад, рушницею чи ще якимось військовим обладнанням, а надає ще теоретичні основи, які теж от важливі, і, напевно, в них от саме патріотизм такий важливий, для кожного прихований.
Щодо України, от навіть я власну історію розкажу. Я в 2010 чи 2011 році потрапила до Абхазії на кілька днів. І тоді для мене це було, наприклад, це було дійсно таке велике враження. Я не зовсім тоді розуміла взагалі, що відбулося. Ми спілкувалися там з людьми, і я бачила, що відбувається, що тут начебто країна там, де все квітло і було все добре і гарно кілька років буквально до того, і зараз вона в страшному стані перебуває. Звісно, я почала шукати, знайшла всю інформацію, тоді дуже багато читала. Стосовно цього приїхала, такий великий розширений репортаж зробила в порівнянні того, що було, і того, що відбувається зараз. І мені дуже боліла ця ситуація. І ви знаєте, от навіть тоді, коли я була випускниця вишу, я туди потрапила, тобто не було такого, так би мовити, навіть інформування, навіть студентам, навіть в мене було бажання пройти військову кафедру, але так сталося теж, щось там дуже дізнавалася про це, і ну, дівчат там небагато було, чесно кажучи. Я до чого веду, що, мабуть, раніше не було, може зараз щось змінюється все ж таки і в вишах, і в школах нашої країни, і все ж таки більше приділяються от саме уваги вихованню того патріотизму і розуміння взагалі українців до їх належності. Ну, звичайно, що змінюється. Тепер, коли ми вже країна, яка воює, в нас є ветерани, які можуть передати цю інформацію, ці знання. І це не тільки знання, це взагалі багато всього можуть передати ветерани і школярам, і студентам. І тому, звичайно, змінюється. Але, скажімо так, поки що принципово не змінюється система. Система загальнодержавна. Ви загальнодержавна, так. Да. От іноді кажуть, от ви знаєте, там немає достатнього рівня патріотизму в армії, наприклад. Да? Чи немає достатнього рівня патріотизму серед там юнаків чи дівчат, не хочуть люди йти там на військову службу. Але насправді це рівень патріотизму, якщо можна так сказати, рівень патріотизму, да, чи патріотичне виховання, це суспільство в цілому. Це не тільки окремо взята школа чи окремо взята якась структура. Звісно, це не одноразовий. Звичайно, так би мовити. Це політика. Я чому приклад Ізраїля навів? Тому що в Ізраїлі це взагалі лайфстайл, це система, це життя, це такий спосіб життя. Україна прийде до цього. Я впевнений, що ми до цього прийдемо, тому що у нас є певний відсоток людей, які пішли добровольцями. Якщо б ці люди не пішли добровольцями, то я не знаю, що було б. Да, регулярна армія, звичайно, це основа, але люди, які пішли добровольцями, вони, власне, і врятували ту навалу, яка йшла на нас із Сходу. Тому цей відсоток є людей, які за покликом серця пішли воювати. Взагалі, більша частина людей взагалі не розуміла, що то таке буде. І частина з цих що людей... Таке війна, що таке війна? Що треба ну, робити? Ну, так. Ну, ми не вміли, насправді, навіть ну, нормально стріляти, коли почалася війна. Ми тренувалися, ми вже були офіцери в запасі, але ми знову згадували, що таке автомат, що таке пістолет, як користуватися. Тому є відсоток людей патріотичних є. І тому це є основа для формування цього патріотичного процесу в суспільстві. Умови всі є. Ми знаходимося в такому стані, в стані війни. І особливо я впевнений, що важливу роль в суспільстві має відігравати армія. Армія має стати для українця, для українців взагалі чимось таким, ну, я би сказав, святим. Людина, як військова, яка йде добровільно служити і захищати Україну, вона має бути дуже шанована в суспільстві. От у нас поки що такого немає. Знов йдемо туди до радянських часів, да. Коли неодноразово я, наприклад, теж чула, що людина, молодий хлопець, іде в армію, і там він, так би мовити, картоплю чистить там весь час, коли перебуває. Звісно, я думаю, що зараз такого немає. І зараз все поступово змінюється.
Зараз дуже суттєво все змінилося. По-перше, ми все ж таки інтегруємося зараз в НАТО. На сьогоднішній день у нас приблизно 19% вже відповідають стандартам НАТО. Ті наші процедури, починаючи там з J-структури в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони, структури управління силами, засобами, бригадами, батальйонами і таке інше. І тренують нашу армію консультанти, офіцери, сержанти з натовських армій. Тобто ми поступово інтегруємося і, звичайно, що рівень кваліфікації наших командирів і солдат зростає дуже серйозно. Крім цього, більша частина людей, які військовослужбовців, мають бойовий досвід. Це насправді ще цінно для обміну інформацією, обміну досвіду. Я, наприклад, робив таку доповідь в штабі оборони Литви. Ми з колегами, моїми офіцерами їздили, робили таку доповідь по C4ISR. Це стандарт Command Control Computing Communications Intelligence Civilians Reconnaissance. Тобто ми по стандарту зв'язку і управління військами робили такий репорт. І дуже було цікаво литовським колегам дізнатися, що і як у нас відбувається, дізнатися про наш бойовий досвід. І тут дійсно є дуже цікаво, що в українській армії є серйозний бойовий досвід, особливо в десантних підрозділах, десантно-штурмових підрозділах, морській піхоті і піхотних підрозділах, та всіх підрозділах фактично. А у них є певні знання і сучасна інформація, і сучасна техніка, тому я впевнений, що ця синергія, вона дасть можливість взагалі дуже якісного покращення української армії. Такі поліпшення вже відбуваються. Ми бачимо, це суттєві покращення. Не можна навіть порівнювати українську армію з Савком, який був. Але ж, все ж таки, на жаль, в армії ще певні залишки оцього Савкового ще залишилися. Тому, да, тут, знову ж таки, слава Богу, на сьогоднішній день в керівництві української армії дуже поважні і висококваліфіковані люди. Перш за все, головнокомандувач, генерал Залужний. Тому я впевнений, що в українській армії є дуже серйозне майбутнє з такими командирами. І його заступники, і командувач об'єднаних сил. Це дуже поважні бойові офіцери, бойові генерали, які дуже патріотичні, які своїм прикладом, життєвим прикладом, можуть зробити дуже і дати можливості і зробити дуже-дуже багато. Це добре, що ми на вірному шляху, да. На жаль, ціною війни, але на жаль. Це, напевно, той шлях, яким іде Україна. Дякую вам, Павло, що ви сьогодні прийшли. Ми говорили про військові конфлікти і плавно перейшли на патріотизм, загалом армію і важливість потужної армії в державі. Дякую вам, що запросили. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!